Україні! Рівно 5 років тому назад, 8 грудня, в Пісках загинув Віктор Лавренчук, наш побратим, свободівець, один з 14 тисяч українців, які полягли на фронті московсько-української війни. Сьогодні в селищі Ямпіль коло Бахмута Україна поховала великого нашого патріота, активіста Артема Мирошниченка, який загинув тільки через те, що був українцем, тільки через те, що спілкувався державною мовою, українською мовою, в українському Бахмуті, на українській землі. І це для нас, для усіх українців, зі сходу чи з заходу, з півночі чи з півдня, українців, які мешкають по усьому світу, це є криваве попередження. Якщо не дай Господь, ця влада посміє не те, що навіть переступити червоні лінії, які вона вже, до речі, переступила, посміє здати національні інтереси України, Україна перетвориться, вся перетвориться от в такий маленький кривавий Бахмут. І ми це маємо розуміти і усвідомлювати. Тому всі як один зараз, вся нація повинна повстати проти свавілля, безглуздості, захланності і неосвіченості теперішньої зеленої влади. Вони переступили червоні лінії. Це свідчать слова Зеленського і його оточення, їхні дії, їхні заяви, їхні зареєстровані законопроекти. Вони, бачите, хочуть вже наступної весни якогось дива вибори проводити на територіях тимчасово окупованих Донбасу. Які вибори? Ви що, взагалі з глузду з'їхали? Та історію вчіть! Навіть в Німеччині після Другої світової війни, після перемоги союзників, вибори проведені були тільки на 5-й рік. А вони вже, ще коли відбувається окупація, коли не відбулося перепаспортизації того населення, яке там зараз під окупацією, коли це населення, яке під окупацією, не довело своєї лояльності до України, коли там купа кремлівських наволочів фактично руйнують українську державу і запускають туди вже наперед своїх шпигунів, вибори вони хочуть там робити. Та не може бути ніяких виборів, щонайменше 5-7 років та територія має бути без виборів, поки не стане справді українською територією. Зеленський і його прихвостні з Кабінету міністрів вирішили нас знову посадити на московську газову голку. То саме, що Януковичу розповідали. Заради дешевого російського газу ми що, готові продавати українські національні інтереси і нашу святу землю? Та звичайно, що ні. І він про це має знати. Часом мене питають, а чи потрібно виводити людей на вулицю? Чи потрібно, щоб люди страйкували, пікетували, тиснули на цю владу? Та як не потрібно? Якщо українців не буде на вулиці, вони будуть розуміти, що, мовляв, всі їхні кроки нація схвалює. А ми кажемо ні. Ніякій торгівлі на крові. Ніяких газових угод з Москвою. Ніякого продажу купівлі електроенергії в Москві. Тим самим послаблюючи українську енергетичну безпеку і економічну незалежність. Насправді, що мав би робити дійсно український президент? Хоча навряд чи таким можна назвати Зеленського. Український президент мав би ставити питання про розрив дипломатичних стосунків з Московією, з окупантом. Український президент мав би ставити питання про зміну нормандського формату на умовно-будапештський, де мають бути США і Велика Британія, країни, які є зараз нашими стратегічними союзниками, країни, які реально можуть московитів поставити відповідні рамки. На жаль, маємо констатувати, що зараз Зеленський, їдучи в Париж, він не опиниться в оточенні друзів України проти Путіна. Це оточення бізнес-партнери Путіна проти України. Особливо після Північного потоку, який лобує Меркель, і після недавніх заяв Макрона, який говорить, що найважніший ворог світу – це тероризм, не Росія. А тероризм десь там в Африці. А Росія, вони вже не розуміють,
розуміють, що це є країна-терорист, яка і фінансує цей тероризм. Товариство, сьогодні нація, як ніколи, має бути єдиною. Сьогодні нація має показати їм усім. Ми здатні відстояти свої національні інтереси. Не здамо їх ніколи. Ми ніколи не допустимо капітуляції, як би їм цього не хотілося. І ще одне, на завершення. Рівно 6 років тому назад ми з вами повалили отут на Бесарабці оцього червоного бована Леніна. І після того почався Ленінопад по всій Україні. Так ось, повалили 6 років червоного бована. Повалимо тепер зеленого бована. Наша мета, щоб наші діти і щоб наші внуки вже не боролися за Україну. Боротися за Україну маємо ми, сучасні українці, наше з вами покоління. Ми маємо завершити революцію гідності українською перемогою. А нехай вже наші діти і внуки живуть в великій, процвітаючій, красивій, могутній, мирній, вільній українській державі. Слава Україні!